у Сухарській бухті, куди, як передбачається, прилетіло. Вчора стояв великий десантний корабель проекту 775. Сумнозвісний 775. Вже не один раз ми влучали в кораблі цього проекту. Так от, ще один корабель, про нього називається моніторингова група «Кримський вітер». Який корабель, наразі невідомо, але влучання таке є. І по кадрах, до речі, що ми глянемо, останні, які в нас також є, відповідно, загоряння присутні. Ну, ось бачимо, що влучання є. Що кажуть тамтешні мешканці? Що там стояла, можливо, і баржа, і в неї влучили. Що кажуть, до речі, самі так звана окупаційна влада? Кажуть, що все, що летіло, збивали, тимчасово перекрили Кримський міст, але тепер відновлено по ньому рух, і відповідно нічого нікуди не влучало. Слухайте, але ми ж прекрасно знаємо, неодноразово на це пересвідчувалося, що будь-які запевнення росіян, що вони все збили, ніколи не відповідали дійсності. Крайні факти, про які я хочу згадати, це от передвчора летіло 50 безпілотників. От, власне, вони розповідали, що всі безпілотні літальні апарати 8 областей Російської Федерації вони збили. Але ми ж прекрасно бачили і показував вам кадри влучання в нафтопереробний комплекс в Смоленській області, де просто горіло, прекрасно вибухало. А очевидці, які і знімкували це все на і фотофіксували, розповідали про як мінімум 8 прильотів, 8 вибухів. Ну і палало дуже знатно. Ви це всі самі ж бачили. Тому будемо стежити, що там в Криму прилетіло. Прекрасно знаємо, що до Криму ми маємо чим бити, дістаємо. Останні дні також це продемонстрували, тому що це і в Джанкої ми ліквідовували їм комплекси С-300, С-400, авіацію, гелікоптери. Ну і загалом всі критична військова інфраструктура в Криму, вона є під ударом. Як свого часу казав дуже правильно і дуже влучно Володимир Зеленський, ми не тримаємо на вогневому контролі повністю весь тимчасово окупований півострів, але немає жодної точки в Криму, аби ми не могли дістати нашого ворога. І це дуже-дуже прекрасно. Хочу вам нагадати також, що, звісно ж, новина останніх доби, звісно ж, це те, що Палата представників Сполучених Штатів Америки схвалила законопроект щодо виділення допомоги на підтримку України на суму близько 61 мільярда доларів. За схвалення проєкту проголосувало 311 членів Нижньої палати Конгресу США. Проти висловились ці от ізоляціоністи 112 республіканців, ще 7 не голосували, а один утримався. Ухвалення законопроекту супроводжувалося, як ви бачите, оваціями з боку конгресменів. Також члени палати почали розмахувати українськими прапорами, через що отримали зауваження, оскільки в Конгресі заборонено розгортати прапори іноземних держав. Тепер законопроект буде переданий на розгляд Сенату як зміни до сенаторського законопроекту про міжнародну допомогу США, який був прийнятий у лютому. Це має спростити процедуру затвердження пакету в Сенаті. Ну і вже Чак Шумер, так, лідер більшості в Сенаті, сказав, що американські сенатори вийдуть із перерви, аби голосувати за допомогу Україні у вівторок 23 квітня, тобто вже післязавтра. Про це він написав себе в мережі X, колишня Twitter. От пряма мова. Сенат готовий зробити наступний крок щодо додаткового закону про національну безпеку. Сенат домовився завершити роботу першим голосуванням у вівторок 23 квітня. Вже пояснив ситуацію Майк Джонсон, спікер Палати представників, республіканець, який довгими місяцями не виносив законопроєкт на голосування. Він сказав, от на запитання, верніше, відповів про те, чому рішення про допомогу Україні приймали так довго. Джонсон відповів, це був процес, були речі, які необхідно було зробити перед цим. Це важливо, це вчасно, і Палата представників мала час, щоб розглянути цей законопроєкт. І я думаю, що ми виконали свою роботу. Так, пане Майк Джонсон, ви виконали, але питання вчасності. Звичайно, ми дякуємо за цю допомогу, бо, як казав гарант нашої Конституції, без неї нам нічого не світить цій війні, ми будемо відсуватися назад, але суть в тому, що довго 6 місяців втрата Авдіївки, втрата життів наших героїв, нестача боєприпасів і відхід на нові рубежі – все це через затягування голосування допомоги Україні. Тепер, слава Богу, це Палата представників проголосувала нижня, тепер Сенат. Всі експерти кажуть, що в Сенаті проблем не мало бути з голосуванням. Нагадаю вам, Верхня палата представників, так, Сенат, більшість там належить демократам, Білий дім, Байден. Нижня палата представників – це є республіканці більшість, і це розуміємо, Трамп і, власне, Майк Джонс.
Що ж, якщо говорити про пакет озброєння, то от на низькому старті стоїть Пентагон. Вони кажуть наступне, що пакет зброї для України готовий до відправки. Як тільки законопроект про допомогу пройде через Конгрес, оце повідомляє Washington Post з посиланням на джерела, що США потрібно менше тижня, аби доставити деякі види зброї українським підрозділам.